Я не вважаю, що, знаєте, за кожною надзвичайною ситуацією у нас повинен збиратися і бігти парламент. Чому? У нас, чому взагалі виникає це питання? Тому що, незважаючи на те, що третій рік іде війна, у нас не відпрацьовані алгоритми реакції на ці ситуації. Чому? Тому що невідомо, хто чим займається кожний час, так? Парламент створив військову адміністрацію, так, які і швидко і повинні реагувати. Люди повинні розуміти, там, да, створені бомбосховища, йти туди. Знаєте, як це в Ізраїлі існує, вибачте, як в Японії, де кожного дня або землетруси і так далі. Ми повинні розуміти, що це надовго. Що це буде надовго ця війна. А у нас невідомо, чим, коли я слухаю директора Мединвеста цього заводу, який говорить, що у нас щось червоний хрест пропонує труби, місцеве Донецьк ГАЗ говорить, що це не труби. Я говорю, про що ви взагалі говорите там? Да? Чому не відпрацьовані алгоритми? Кожен повинен розуміти, що робити. І парламенту не треба бігати в даному випадку. Парламент – це контролююча функція, який повинен запитувати, чому у нас досі немає цих алгоритмів, тому що він швидко реагувати може тільки виконавча влада, тому що у неї функція така, тому що вона від слова виконання, швидко зробити відповідно до алгоритмів. У нас, наприклад, ми знаємо, що це є прифронтовість. Я Тарас, а тобі не кажется, що парламент наш в своєму сибаритстві нічого не делає, вже навіть забув, що він контролює виконавчу владу? Ось це питання наступне. Контролюючу функцію не виконує. Тут три слід вважати. Тут я погоджуюся з цьому, але я не вважаю, що нам потрібно, щоб кожного дня хтось кудись бігав. Нам потрібно, щоб кожен розумів, що куди йде. У нас почалися обстріли, ми повинні визначитись, я погоджуюсь, повинні визначитись з територіями, які техногенні, якщо там, не дай Боже, щоб визначитися з тією територією, то буде погано всім. Це повинно бути визначено. Ми повинні розуміти, що такі ситуації можливі. Відпрацювати алгоритм, побудувати, наприклад, другу лінію перед електропередач для цього заводу, що це неможливо зробити. Це питання виконавчої влади. Чому у нас міжнародні організації цим ще досі займаються, якщо у нас є оборонний бюджет, якщо у нас є служби, які займаються цим? Чому це не виконано? Тобто у нас не відпрацьовано стратегічне питання і не працюють інститути влади в цьому питанні. Тому не слід здивуватися, що ми задаємо питання, а повинен парламент збиратися чи не повинен зарма? Тут інше питання. Що повинні знати люди на місцях? Що, куди повинен бігти губернатор? Що повинен робити прем'єр-міністр? І все інше. І що повинен робити в цей час дипломатія? Не розбиратися, хто чим займається. Алгоритми виробить, будь ласка. От і все.